Ви знаєте, я би розпочав трошки з іншого. Я би розпочав от із першої хвилі електронного декларування. Ми обов'язково о ній поговоримо. Ні-ні, мова трошки про інше. Дивіться, насправді, ну, люди, які сьогодні очолюють державу, вони просто не розуміють, які держава повинна виконувати функції і що держава повинна робити. Ну, для мене, припустимо, було шоком, коли уряд Яценюка прийняв рішення віддати розробку програмного забезпечення е-декларування на якусь, ну, може і поважну, але не державну структуру, яка без будь-якої участі держави розробила якийсь невідомий програмний продукт, яка цей програмний продукт поставила, не змогла його технічно погодити з державним підприємством Держспецзв'язок. Після цього вони провалили повністю першу хвилю. Я був переконаний, що між першою і другою хвилею вони зроблять домашню роботу. Буде проведена робота. Да, зроблять домашню роботу, виправлять помилки, але вони не збираються цього робити. Замість цього вони займаються, от всі, на жаль, новостворені органи, вони не займаються боротьбою з корупцією. Вони займаються політичним піаром, вони займаються політичними репресіями, вони проводять перевірки, обшуки, порушують кримінальні справи проти опозиційних політиків. Замість того, щоб займатися своєю безпосередньою справою, забезпечити чиновникам нормальну здачу декларацій. Я особисто здавав декларацію після того, як я вже все зібрав, все підготував. Я не міг два тижні. П'ять днів, якщо я пам'ятаю, я читав ваші пости. Ну, два тижні я здавав, а п'ять днів я про це писав. От, але це повний абсурд. Насправді, в нормальній демократичній країні, от ця пані, яку ви зараз показуєте, повинна була б написати заяву про відставку, тихенько піти, і ми б про неї забули. Але вона має інше завдання. Вона представник конкретної політичної сили, про яку всі знають. Вона представник Народного фронту. Її призначав Народний фронт. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Ну що, ви вважаєте, що на собеседуванні госпожа Наталія говорили, ви повинні провалити роботу? Та просто пані Наталя, при всій моїй повазі до позиції керівника НАЗК, є непрофесійною людиною. Вона людина, яка поставлена виконувати політичні замовлення. Вона сьогодні перевіряє опозиційні політичні партії, проводить з цього приводу якісь невідомі брифінги, збирає якусь невідому як інформацію для того, щоб сказати, щоб виконати те завдання політичне, яке перед нею поставлено.